Вітаємо з України. Новини на відкритому. І разом з вами до перемоги крокує ведуча Валерія Майна. І про головні події вихідних та понеділка – далі. 9 ракет збили сьогодні військові повітряного командування «Схід» в небі над Дніпропетровщиною. Але є й прильоти. Агресор поцілив по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Там масштабні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби, повідомили в обласній військовій адміністрації. Критичні об'єкти регіону ворог атакував і вночі. По одному з них у Кам'янському районі поцілив дрон «Камікадзе». Там також серйозні руйнації. Тероризували окупанти і Нікопольщину. Найбільше постраждали Марганець. Там загинула 31-річна жінка. Ще одну місцеву жительку 33 років ушпиталили. У результаті обстрілу понівечені майже 30 багатоповерхівок та приватних будинків. Ліцей, адмінбудівля, магазин, 5 господарчих споруд та 4 авто. Обірвані лінії електропередач. Збережіть світло. Через масовані ворожі обстріли критичної інфраструктури протягом понеділка, 31 жовтня, на Дніпропетровщині будуть екстрені стабілізаційні вимкнення електроенергії. Це за розпорядженням Національної енергокомпанії «Укренерго». Графік потенційних відключень на сайті ДТЕК Дніпровській електромережі. Російські терористи вчергове нанесли масований удар по енергооб'єктах у різних областях України. За інформацією прем'єра Дениса Шмигаля, ракети та дрони «Камікадзе» пошкодили 18 об'єктів, більшість енергетичні. З понад 50 випущених по Україні ракет сили ППО збили 44. Оперативні служби зараз ліквідовують наслідки. Ситуація в енергосистемі напружена, тож енергетики прохають споживати електрику помірно. Якщо зникло світло, треба вимкнути усе – пральні машини, чайники, бойлери. Коли ж з'явиться, одночасно все вмикати теж не варто. Користуйтеся приладами почергово. Якщо є змога запрограмувати техніку, поставте таймер на роботу в нічний час – з опівночі до 6. Тотально заощаджуємо з 6 до 11 та із 17 до 23. Це стосується кожного – мешканців підприємств, громад. Через терористичні обстріли енергетичної інфраструктури знеструмлені й деякі залізничні ділянки, повідомили в «Укрзалізниці». Резервні тепловози виведені. 80% поїздів, які зараз в дорозі, продовжують рухатись за графіком, запевнили в компанії. Наразі із затримкою прямують поїзди Київ-Ужгород, Київ-Краматорськ та швидкісний потяг Київ-Дніпро. За графіком можна стежити на сайті «Укрзалізниці». А тим часом культовий потяг до перемоги вирушить до Молдови. Про це повідомляють в «Укрзалізниці». Рейс вирушатиме з української столиці о 17:02, а о 10:38 прибуватиме до Кишинева. Нагадаємо, потяг до перемоги – це 7 вагонів, які розмалювали українські митці. На кожному сюжет про опір українців російським окупантам. Вагон про Херсонщину, уособлення партизанів. Про сталевих оборонців Азовсталі – вагон Маріуполь. Про фермерів Миколаївщини, які жнивували на замінованих полях, вагон у стилі Марії Примаченко. А ще в артпотязі вагон про мужніх лікарів з Луганська, вагон «Енергодар» про героїчних людей, які зупиняли танки «Гулі-Руч», і вагон про залізничників, які цілодобово евакуювали людей з пекла. Україною потяг перемоги курсує з 23 серпня, а з 5 листопада вирушить до Молдови. В Україні запроваджені є-сервіси, що дозволяють продовжувати навчання в умовах відключення електрики. Про це заявив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Додатки будуть працювати навіть за відсутності інтернету. Для цього учням нададуть доступ до електронної бібліотеки на порталі Інституту модернізації з міста освіти, у якій понад 1000 підручників з 1 по 11 класи. Крім того, компанія EdPro відкрила до 31 грудня безплатний доступ до є-підручників. А на платформі «Всеукраїнська школа онлайн» 2500 навчальних курсів і до кінця року завантажить ще 1000. Запроваджено і єдиний додаток «Вивчаю, не чекаю». Він дозволяє навчатися в умовах відсутності інтернету учням перших-четвертих класів. Якби Росія не намагалася, погасити нашу країну не вийде. Не вдасться й вимкнути енергію наших сердець. Аби відволікти малечу від війни, у Дніпрі влаштували свято для дітей-переселенців. На козацькі розваги запросили родини з Маріуполя, Херсона, Донецька. Маленьких гостей розважали танцями, співами, смаколиками та подарунками. Як прийшли дитячі гуляння – дивіться далі.
На святі діти-переселенці з родинами. Для малечі організували понад 2 години веселощів. Розважала хлопців і дівчат арт-команда, аніматори та артисти. Мені сподобалося усе. Сьогодні я малювала, танцювала та співала. І було дуже-дуже весело. А зараз я їм дуже гарячу та дуже смачну піцу. За час війни Дар'ї з матусею довелося 2 рази змінити місто. Спочатку переїхали з Луганська до Харкова. Після 24 лютого стали дніпрянами. Дитячим гулянням радіє як донька, так і мати. Дуже круто, дитина дуже задоволена. Так що одні позитивні емоції. Данило з батьками переїхав до Дніпра з Волновахи. Сподівалися на 3 дні. Та живуть тут і досі. Повертатися до рідного міста, окупованого ворогом, не планують. Кажуть, тільки після перемоги. Як можна об'яснити дитину? От тут ми вчимо, стараємося вчити язик. Хоч і розмовляємо всі на російському язикі, але стараємося вчити український, розмовляти на українському язикі. Я йому об'ясняю, що таке наша Україна, наша родина, а туди ми приїдемо. Що я йому буду об'ясняти? Яка це родина? Ну, хто вони такі? Спеціально для свята маленький козак підготував лист-малюнок. Хоче його надіслати нашим захисникам. Ми з мамою намалювали таке сердечко, красиво, і самоліти. Організатори зазначають, прагнули подарувати дітям-переселенцям щасливе дитинство. Для діточок ми організовуємо перший раз, і ми хочемо, щоб і їх родини, і мамочки, і бабусі трішечки відійшли від цього страхіття, від цієї війни, отримали масу позитиву і добра. Патріотично-розважальне свято для малечі влаштував благодійний фонд «Сила тяжіння» спільно з партнерами з Німеччини. Поки що запрошують небагато маленьких гостей, щоб кожній дитині приділити увагу. Ми організовували майстер-класи, ми організовували якісь освітні програми. От, до речі, скоро буде ще одна освітня програма. Але такого масштабу свято саме для малечі, яка може принести діткам сміх, от просто розвагу, забутися, що є проблеми. Таке свято ми робимо вперше. Для дітей влаштували шоу. Для малечі виступали ансамбль народного танцю «Веселка», «Песик Санта» та «Пернаті». Після маленькі енерджайзери посмакували піцею, розважилися на батутах та атракціонах. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».6 новеньких автобусів передали Дніпру бізнесмени міста. Їх придбали підприємець Олександр Дитятковський та корпорація «Біосфера». Аби знайти комфортні буси в гарному стані, меценатам знадобилося майже 3 тижні. Транспорт вийде на міські маршрути вже найближчим часом. Нагадаємо, після ракетного удару росіян по одному з АТП у Дніпрі була знищена більш ніж 100 автобусів. Протягом місяця транспортом Дніпру допомогли Київ, Вінниця та Рівненщина. Ми купили ці чудові 4 автобуси, щоб наші містяни не відчували жаху того дуже жахливого прильоту. Щоб ви їздили на таких красивих, з комфортом автобусах по нашому рідному чарівному місту. Я ще раз хочу подякувати соціально відповідальному бізнесу і ще раз хочу призвати всіх наших бізнесменів, які мають натхнення або мають бажання допомогти рідному місту. Ми приймаємо в дар для нашого міста рухомий состав і відбудуємо Дніпро разом після цього страшного, жахливого удару і будемо далі працювати всі на перемогу. І ще корисна інформація наостанок. У Дніпрі 31 жовтня та 1 листопада трамваї номер 15 закінчать роботу раніше. Останнє відправлення від залізничного вокзалу о 20:37, з вулиці Криворізької о 21:07. Зміни у графіку через ремонт ділянки трамвайної колії. Призупинено й рух автобусів номер 18 та 134. Скорочено 6-й тролейбусний маршрут. З метою безпеки він рухатиметься від площі Соборної до провулка Добровольця. Повідомляють у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Враховуйте це, плануючи свій маршрут.
Вдалого вам дня, будьте відкриті і будьте з відкритим. Незабаром зустрінемось. Ми – мужня країна, Україна.